Колись на цьому місці у південній частині Олександрії був пустир. Зараз кипить робота. Тут будують Макдональдс. До речі, один з найбільших в Україні. Будівництво ресторану ще на початку року анонсував міський голова Олександрії. І компанія не відмовилася від своїх планів. Респектую компанію Макдональдс, тому що я знаю, що вона по Україні відновила свою роботу. В цьому році компанія Макдональдс, наскільки я розумію, ніяких корективів в свої плани щодо Олександрії не вносила. Вони виготовляли проект, вони проходили його експертизу, вони надали документи в місто Олександрії, ми надали дозвіл на початок будівельних робіт, і такі роботи розпочалися. На ділянці вже завершили земельні роботи, встановили та залили палі під майбутню будівлю, готують розпірки, облаштовують підпірну стіну. Вже подбали про підземні комунікації та водовідведення. Водовідведення з прилеглих будинків, лівньова система. Бо тут завжди стояло болото, ми проложили труби, тепер тут буде сухо і гарно. Працюють за будь-якої погоди, проте дбають про умови праці людей. Умови праці нас задовольняють. Все у нас є, хлопці довольні. Зараз на будівництві залучено 1,5 десятка осіб, але штат планують розширювати. Долучаємо до роботи дуже багато переселенців. На даний етапі десь 15 чоловік. Ну, плануємо ще додати. Ведучий свят Володимир через війну змінив вид діяльності. Зараз він монтажник. Вважає, що будь-яке будівництво зміцнює віру людей в перемогу і в повернення мирного життя. Сам з міста Дніпро, зараз працюю в Олександрії, будую Макдональдс і робимо красу для того, щоб люди приходили та приїжджали до нашого міста, тому що Олександрія – це найкраще місто в Україні. І все буде Україна, слава Україні, нехай буде добре. Заважають будівельникам хіба що повітряні тривоги та постійні відключення електрики. Генератори рятують лише частково. Втім, замовник і генпідрядник прагнуть виконати всі роботи у встановлені терміни. Я поінформований, що, як правило, від початку до відкриття закладу компанія бере один рік, але зрозуміло, що це будівництво в один рік, про яке я назвав, це в умовах можливості вести таке будівництво. Да? Тобто зрозуміло, що якщо немає електроенергії, або є якась загроза, або якісь інші виклики, то тоді ці плани коригуються. Відповідно до план-схеми забудови, на ділянці площею майже у пів гектара, крім основної будівлі, буде облаштований просторий паркінг та літній майданчик, а також дві точки МакДрайв. Тож не лише місцеві жителі, а й подорожні, що рухаються одним з найдовших автошляхів України – Знам'янка-Луганське-Зварине, зможуть підкріпитися та відпочити в Олександрійському Макдональдсі. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.